Автопробігом проти жорсткого карантину. Одеські підприємці знову протестували на колесах. Автоколоною вони стартували від промринку 7 кілометр та проїхалися центральними вулицями до будівлі облдержадміністрації. Там протестувальники створили імпровізовану барикаду з шин та запалили фаєр. Підприємці кажуть, що не вірять у зростальну тенденцію захворюваності і не хочуть, аби область через це ізолювали. Вот это ошибочное мнение, что есть рост заболевания. Его нет. Ну, люди болеют, люди выздоравливают, но вот роста, о котором вот говорят, его нет. Ну, есть статистика, она открытая, и мы видим процент роста динамики. Сейчас динамика отрицательная. За словами підприємця, 10% одеських ФОПів не готові поновити свою діяльність через брак оборотних коштів. А закриття регіону лише збільшить цю цифру. До мітингувальників вийшов представник ОДА. Чиновники кажуть, що цілком розуміють тривогу підприємців. З нашої сторони підприймаються міри для того, щоб в першу чергу не то, щоб не допустити карантин, а зробити так, щоб не существувало факторів, которые будут требовать этого ужесточения. И сегодня у нас наблюдается положительная динамика. Мы сегодня находимся на уровне 15% загруженности койко-мест. Якщо чиновники не дослухаються вимог, підприємці пригрозили закидати обладміністрацію позовами на компенсацію можливих збитків від жорстких норм карантину.